бажаю розказати вірш «Церква». Я скажу тобі від серця щиро, тільки, друже, вірно зрозумій, Церква Божа – це єдине тіло, ми з тобою рівні члени в ній. Ми з тобою члені тіла того, у якому головою є сам Христос. І розумінням Бога організм цей діє і живе. І тому, коли із нас спосібний особливо до роботи хтось, славиться не тіло, член потрібний, славиться все тіло і Христос. І якщо я в нім рука уміла, і постійно добре я роблю, славу я примножую для тіла, про яке й дбаю і люблю. А якщо найменший член страждає, то хіба ж все тіло не болить? О, як ми руками поспішаєм і найменшу ранку залічить. А тому неабияк важливо, щоб ми, друже, зрозуміли вдвох – розмістив нас в тілі справедливо, все розчислив правильно наш Бог. Члени в тілі дуже всі потрібні, тільки різні функції у всіх. Щоб ходити, руки неспосібні, і чи варті руки є без них? А коли ж ми членами не ціним, і малого видали з нас хтось, організм стає неповноцінним, як немало славиться Христос. А щоб тіло це було здоровим, щоб була гармонія у нім, не шукаймо свого, а що робим, все для слави Божої робім. Слава Богу!